Доброго дня. Все у нас працює, як гарно. Доброго дня, я Марина Гримич, і сьогодні читаю лекцію «Нічого й казати, як у цих умовах здійснювати літературно-творчі плани повсякдення мешканців реліту 30-50-х років». Сьогодні я постану перед вами в несподіваному жанрі, тому що частіше ви бачите мене як сторітелера, коли я говорю без папірця, ось мої студенти можуть це підтвердити. Однак сьогодні я маю дуже мало часу, а хочеться викласти дуже багато, тому я сьогодні прочитаю лекцію. Тим більше, що я пишу набагато краще, ніж говорю. Сьогодні до розгляду я беру один локус – будинок реліт, або за корпоративним сленгом літераторів 60-х-90-х – будинок на Леніна. Бо, чесно кажучи, як письменницька дитина, що не жила в реліті, я із здивуванням дізналася про існування цього слова порівняно недавно. Ви помітили, що я вжила слово «локус», і це не випадково, бо вся історія літературного середовища ХХ століття прив'язана до конкретних сегментів простору. Це зараз неважливо, де живе письменник. Дякуючи інтернету і соціальним мережам, він при бажанні може бути доступним читачам і колегам по перу мало не цілодобово. А сама нова письменницька спільнота, як комунікативна система, формується не лише і не стільки навколо інституцій, скільки в тих же соціальних мережах. А письменником може назвати себе будь-хто. А раніше українськими письменниками називалися лише члени спілки письменників України. В ті роки – спілка радянських письменників України. А письменницька спільнота радянського періоду – то була каста. А щоб бути успішним письменником, треба було триматися біля письменницького гурту. Не віртуально, як тепер, а фізично. В тих місцях, де концентрація письменників на квадратний метр була приблизно такою, як курей у курнику. Ці локуси – спілка письменників по вулиці Ворошилова, нині Ярославів вал, у будинку, де зараз розташована резиденція посла Індії в Україні, редакції видавництв, літературних журналів, будинок творчості «Ірпінь» і, головне, письменницькі житлові будинки. Тому мрія кожного письменника – перебратися до Києва і оселитися в письменницькому будинку. Один провінційний літератор, просячи в заяві квартиру в Києві, пояснює, от у чому річ. Мене дедалі тривожить моя відірваність від спілки. Він був чесним. На відміну від іншого провінційного письменника, який обґрунтовував необхідність переїзду до Києва такою дивною причиною. Клімат в Ровенській області, тут є хтось із Ровенської області? Немає? Клімат в Ровенській області негативно відбивається на здоров'ї моєї дружини. Якщо для письменника з провінції питання отримання квартири в письменницькому будинку в Києві було не житловим, а кар'єрним, можливо, умови життя в провінції у нього були не такі вже й погані, то перед самими мешканцями реліту, судячи з їхніх житлових заяв, стояли проблеми дійсно житлові, нестерпні умови життя і праці, хвороба, своя, дружини, тітки, сусіда, перенаселеність квартир. Типовими фразами були тісна кухня і ванна при такому перенаселенні житлоплощі двома конфліктуючими родинами створюють нестерпні умови для життя. Або уся спілка знає, що близько 4 років ми з письменником таким-то не розмовляємо, проте нам доводиться жити в одній квартирі. Щодо вад здоров'я, тогочасні письменники у своїх заявах згадують найчастіше ревматизм, туберкульоз і нервові хвороби. Ось письменницька житлова епістолярика, яку я досліджувала. Якщо для чесно кажучи, я ніколи не читала ніякі інші заяви на отримання житлоплощі, однак мені здається, що письменницький матеріал, який я назвала житловою письменницькою епістолярикою,
міг би стати окрасою сучасної літератури напрямку метамодернізму, коли документалістика зливається з фікшн. Українське письменницьке спільножиття періоду 30-50-х років вкладається в загальні тенденції того часу. Комунальне життя як норма, як дух часу і певною мірою як ідеал. Крім того, у спільному проживанні письменників була ще одна практична вигода – з погляду спецслужб. Так, набагато легше було контролювати письменників у ті часи, коли не було Фейсбуку і коли всі самі про себе розповідають. А тоді спробуйно дізнався, що в того письменника на умі. А так, всі письменники в купочці, як то кажуть, під ковпаком у Мюллера. Ось яка фраза прозвучала в одному з виступів на сумнозвісному пленумі 47-го року, де було здійснено погром української літератури. Про це ніхто не говорив до мене, а я скажу про те, що не можна відокремлювати наш побут і наше моральне обличчя, повсякденну нашу поведінку від того, що ми пишемо. Є безпосередній зв'язок між тими проявами буржуазного націоналізму, який ми спостерігаємо в наших квартирах роліту, у розмовах, які ведуться у нашому домі, ведуться нишком, але ми чуємо той шепіт. Ось тому і створювалися ці локуси. Ось чому будувалися відомчі будинки. Харкові слово. Потім Роліт, який, як ви знаєте, будувався двома чергами в 30-х роках. В 52-му році побудовано будинок по вулиці Червоноармійській, 6, де багато років була письменницька книгарня Цяєво. Ще пізніше будинок по вулиці Михайла Коцюбинського, 2, потім по вулиці Суворова і нарешті останній у 82-му році по вулиці Чкалова, нині Гончара. Я, як донька письменника, в Роліті не жила. Проте, будучи дитиною, з батьком ходила туди в гості. До речі, навіть можна говорити про своєрідне письменницьке село навколо Чкалівського парку, де побудовані три письменницькі будинки, і де дружини письменників, домогосподарки, відвідували в халатах одна одну з журнальчиком під пахвою і шматочком пирога в тарілочці для того, щоб обмінятися думками про новий роман, або ж, за відсутністю того ж Фейсбуку, рознести новини. Я маю дитячі спогади про те письменницьке село. Однак, як і інші спогади, особливо про минулі дні, вони сьогодні є лише постправдою, тобто лише одною з інтерпретацій реальності. Тому, не відкидаючи їх, я опрацювала менш постправдиве джерело, а саме документи Центрального державного архіву музею літератури і мистецтва України, стенограми, звіти, списки, протоколи тощо. Тому в мене моя доповідь для того, щоб бути оригінальною і відрізнятися від інших, побудована саме на цих матеріалах, на архівних. Як відомо, Роліт складається з двох частин. Можна їх назвати економ-класу, це перша черга, яка будувалася в 31-34 роках, і, так би мовити, від класу 35-39 року, друга черга. Або VIP, сорі. Заселення Роліту, його перезаселення після війни і після будівництва чергового нового будинку для письменників по вулиці Червоноармійській – дуже заплутана історія, часом парадоксальна, за жанром – драматична, часом і комічна, а часом і трагікомічна. Наприклад, всі призначення нової житлоплощі повинні були проходити через житлову комісію спілки. Однак так було не завжди. До речі, чи не найбільше поневіряється з житлом тогочасний член цієї комісії Євген Дроб'язко. Я його та його дружину запам'ятала як зворушливу суперінтелігентну пару, яка прогулювалася в Ірпені по алеях, і дружина ніжно підтримувала під руку майже незрячого перекладача. А тоді він повернувся з війни в 45-му і виявив, цитую, що в квартирі, де я жив до війни, цілком офіційно оселився персональний шофер міністра державної безпеки, а я право на цю площу втратив. Кілька років він тинявся по найманих квартирах, а в 49-му отримав приміщення в підвалі Роліту, де з самотужки привів не житлове приміщення в житлове, підключившись до ТЕЦ і газової мережі. З мого дитинства я пам'ятаю, що квартири були начебто комунальні. Однак, працюючи в архіві, я із здивуванням дізналася, що так було не завжди. В
Цікаво, що, як правило, історія розподілу житла в радянський період можна представити у вигляді параболічного графіка. Колись на початку 20-х років велика квартира у колишньому прибутковому будинку належала одній родині. Потім вона ставала комунальною, а згодом у 80-ті відбувалося поступове розселення мешканців комуналки і перетворення її на житло для однієї сім'ї. А в руліті графік був не параболічним, а у вигляді коливань. Комунальна – не комунальна, комунальна – не комунальна. При першому заселенні будинку у 30-х роках серед його мешканців були не лише неписьменники, наприклад, згадується директор Київської консерваторії, а й ті, яких би ми назвали сьогодні випадковими людьми. Історія з грошовими внесками на будівництво першої черги кооперативного будинку до кінця не з'ясована. Однак відомо, що дехто з мешканців, що мали опосередкований зв'язок зі спілкою, або не мали такого взагалі, потрапив туди дякуючи іншому внеску – своїй старій квартирі, яка поверталася у житловий фонд спілки. Однак після війни кількість членів спілки письменників швидко зростала, а її голова Максим Рильський взявся перетворити роліт на будинок виключно для письменників, чим заробив собі чимало ворогів. І він відстоював право українських літераторів на цей будинок навіть шляхом виселення довоєнних мешканців. У ті часи це було можливо, бо після війни житлова історія усього Києва починалася, як то кажуть, з чистої сторінки. Залишилися документальні свідчення про історію довгої тяжби по всіх судових інстанціях за одну квартиру, де до війни в трьох кімнатах мешкала неписьменницька родина. Після війни туди вселили письменника Юрія Свиридовича Кобилецького, він на фото. До речі, це йому присвятив свій вірш «Любіть Україну» Володимир Сосюра. Після довгих судових слухань і рішень в останній судовій інстанції колишніх власників квартири було визнано переможцями у цій боротьбі. Проте, дякуючи особистому та й неодноразовому втручанню Ринського, Кобилецький, справжнє ім'я Іван Спиридонович, доктор філологічних наук, з родиною залишився мешкати в квартирі номер 35. Назагал повинна признатися, що мене приємно здивувало. Найкращим житлом були реально наділені найкращі письменники, які нині складають золотий фонд української літератури, а також ті, нехай сьогодні і менш відомі читацькому загалу, проте ключові особи тодішнього літературного процесу, тобто правильні з погляду сучасності люди. Тобто якість написаного в ті роки, особливо за головування Рильського, прямо пропорційно дорівнювала метражу житлоплощі. Недаремно один невідомий письменник у заяві з проханням на житло написав: «Прошу вас надати мені кімнату в новозбудованому будинку письменників. Я знаю, відразу ж виникне питання, а що він написав?» І далі автор перераховує на кількох сторінках вже написане і ще не написане. В житловій письменницькій епістолярці існує ще й обернена пропорція між знаменитістю письменника і розмірами його заяви на покращення житла. Чим відомішим він був, тим лаконічнішою була його заява. Платон Воронько: «Дуже прошу не забути про мене при розподілі квартир в новому будинку». Елегантно, правда ж? Остап Вишня: «Зважаючи на катастрофічне збільшення моєї родини, зять, онук, стара тітка, теперішня моя квартира замала. Прошу надати мені чотирикімнатну квартиру в новому будинку на Червоноармійській вулиці». Власне, заяви письменників-гумористів нерідко написані з натяками на жанр, в якому вони працювали. Так Степан Олійник писав до спілки: «Думаю, що пояснювати не треба, що то за творчі умови, коли в одній квартирі живуть дружина і твоя сестра». Працюючи в архіві, я зробила собі робочу табличку на основі списку членів спілки письменників та їхніх домашніх адрес в 46-47 роках. І тут я побачила, що у 46-му році нумерація квартир роліту закінчується 77-ю. Проте у переліку не значилося 13 квартир. Отже, там жили не члени спілки. А серед цих 64, що залишилися, тобто 77 мінус 13,
комунальними, де жило по дві сім'ї, значилося лише 15. Однак у 1950-51 роках ситуація кардинально змінилася. Річ у тім, що на 52-й рік було заплановано здачу письменницького будинку на Червоноармійській, 6, і напередодні, за півтора роки до того, почалося третє велике переселення письменників. Першим можна вважати заселення Роліту довоєнного, другим – Роліту післявоєнного. А у 50-51 роках значно позбавилася письменницька творчість у жанрі житлової епістолярики. Проаналізувавши цей потік заяв, я з'ясувала, що в цей час, тобто на початку 50-х, дуже багато ролітівських квартир були перенаселені і перетворилися з персональних на комунальні. Навіть живі класики літератури до побудови будинку на вулиці Червоноармійській ділили свою площу з іншими письменниками. Зокрема, Олесь Гончар з Петром Дорожком, Іван Гончаренко з Андрієм Головком, Олекса Новицький з Іваном Микитенком. Але найгучніші випадки залишилися в документах, а також у пам'яті людей стосовно тієї частини Роліту, що належала до економ-класу. Чи не найскандальнішою була історія трикімнатної квартири номер 12, площею 44 квадратних метри. Вона знаходилася на першому поверсі, тому після війни була дуже пошкоджена. В одній з кімнат жила вдова письменника Ліпи Боруховича Резніка з сином-підлітком. До війни Резніки мали трикімнатну квартиру 16 на третьому поверсі. В дорозі з евакуації письменник Резнік помер, а житлоплощу вдови скоротили до однієї кімнати в квартирі номер 12. Туди ж поселили дитячу письменницю Інну Кульську з родиною. У своїй заяві вона пише: «Тісна наша квартира на 44 метри ніяк не пристосована до співжиття кількох родин. Досі в нашій квартирі жило дві родини – моя та Резніка, а також одинока хвора бабуся Плоткіна в третій кімнаті. Але бабуся жила з нами спільним господарством. В її кімнаті спала наша спільна домробітниця. Бавилася моя дитина, ми разом обідали. При такому співжитті в квартирі загалом можна було якось розминутися і працювати. Тепер, коли бабусі не стало і вважається, що звільнилась площа, до нас хочуть селити третю сім'ю. У цій ситуації сусідки Кульська і Трубрєзнік об'єдналися і стали кожен зі свого боку пропонувати спілці перерозподілити кімнати таким чином. Кульська віддає свою найбільшу 18 метрів кімнату вдові Резніка, натомість забирає собі її кімнатку плюс кімнатку померлої Плоткіної. Однак їхній план не вдався. До них таки вселяють родину одного львівського письменника з тяжко хворою дружиною, який дуже швидко активізувався в епістолярному жанрі, написавши до спілки кляузу на Інну Кульську і про свої нестерпні умови для життя і праці. До речі, ви помітили, з якою легкістю пише Інна Кульська про домогосподарку? Я думаю, в 70-х роках така заява не могла бути написаною. Але для письменницького середовища 40-50-х років це нікого не шокувало. Ніхто у своїх заявах не соромився писати і про наявність домробітниць, і про нянь. Ось зразок однієї такої заяви. 45-го року я живу в житлокопійській кімнаті площею 11 метрів. Я маю неприємних сусідів, які всі ці роки не дають мені жити і працювати. Вже скоро 3 роки, як я маю сім'ю, дружину і двох дітей. Крім того, у нас є робітниця, няня, ми всі п'ятеро містимося в цих 11 метрах. Вже досить відома історія ролітівських кухонь. Я не буду на ній зупинятися, бо про це до мене писалося докладно і живописно. Це, бачите, оці вузькі віконця – це кухні. Передбачалося, що письменники та їхні дружини, а, до речі, у ті часи частини з письменників дружини були офіційними оплачуваними секретарками, то вони не повинні були готувати їсти. Для цього була запланована в непідпідвальному приміщенні їдальня, де письменники могли купувати готову їжу або приносити продукти, з яких їм готували на замовлення. Однак ця система проіснувала недовго. Я на цьому питанні не зупинятимусь, лише скажу, що за документами площа таких кухонях складала, гадаємо, скільки? І ще? Ще? 1-2 квадратних метри.
Окремо варто сказати про загальний стан будинку Роліт в 40-50 роках. Зрозуміло, хоч я і назвала першу чергу Роліту економ-класом, насправді це було сучасне житло, надзвичайно комфортне по мірках 30-х років. У війну будинок не був зруйнований, окремі квартири були заселені членами німецької адміністрації. Після війни будинок опинився на балансі не спілки, а сталінського району. Проте Максиму Ринському вдалося його повернути спілці. Однак дуже скоро з'ясувалося, що письменники не справляються з утриманням і ремонтом будинку, тому в 48-му році його знову віддали району. Цікаво, що в акті передачі будинку значиться не 77 квартир, як я згадувала раніше, а 88. Чому? А справа в тім, що офіційно Роліт по вулиці Леніна 68 включав: перше, те, що ми сьогодні називаємо Ролітом. Будинок 6-7-поверховий, фасадна цегла, відштукатурний зі сторони вулиці Леніна, решта частина будинку, тобто по вулиці Тимофіївській, нині Коцюбинського, і з боку двору не відштукатурена. Ясно. Друге. Будинок цегляний, триповерховий, з боку торця дерев'яний. Третє. Дерев'яні повітки, сараї, розташовані у двох місцях. Четверте. Дерев'яний сарай-гараж з двома боксами. Тобто ще частина квартир була розташована у триповерховому будинку, про життя письменників в якому також збереглися драматично-комічні свідчення житлової епістолярики. У заявах письменників він називається «аварійний флігель». Щодо гаражів, то поки що мені не вдалося з'ясувати, чиї машини там стояли, чи спілчанські, чи приватні. Однак знаю, що в цей час приватну машину мав, наприклад, Остап Вишня. Однак керувала нею, причому дуже обережно, його дружина. Отже, офіційно на 1948 рік будинок Роліт складався з 88 квартир разом з флігелем, 245 кімнат, 105 особистих рахунків і 404 мешканців, уточнено, прописаних, бо ми пам'ятаємо про домогосподарок і нянь. У будинку числилося 80 кухонь і стільки ж міст общого пользування. Ліфт один в елітній частині будинку. Стан будинку після війни житловою комісією Сталінського району був визнаний як задовільний, за винятком тих квартир, що знаходилися на останньому поверсі. Через пошкодження даху вони були залиті. Крім того, зазначено було, що руйнуються парапети, брандмаурні стіни, карнізи, майданчики терас і виступи будинку. Вікна в під'їздах не всюди мають скло. Однак несучі конструкції даху, стропила, опалубки, а також система водогону, каналізація за винятком сантехнічного обладнання в надійному стані. ТЕЦ, за винятком двох котлів, працювала добре. При передачі вартість будинку оцінювалася 2 мільйони карбованців. Найгіршими були умови мешканців, що жили в напівпідвальних приміщеннях, куди заселили письменників, коли, вживаючи вислів Остапа Вишні, катастрофічно розширилася письменницька спільнота. З цих заяв ми можемо зрозуміти, що каналізаційна система не була така ідеальна, як пишеться в акті. Підвальне приміщення Роліту, в якому я живу близько 3 років, вогке, холодне і зовсім немає димоходу. В квартирі немає ні плити, ні пічки, відсутній туалет. В зв'язку з частими аваріями каналізаційної отопительної системи підвал неоднократно заливала нечистотами. І наостанок, так би мовити, на десерт, кілька цитат про умови праці тодішніх письменників. Тобто, хочемо знати, як вони писали в Роліті, якщо, звичайно, не жили в елітній частині будинку. Наведу кілька цитат. «Я примушений буду залишатись 4 членами сім'ї в одній кімнаті, спати на підлозі і писати на підвіконні». Наступна цитата. «Более 5 лет ми крайне стісняємо друг друга, а В і його жена не считаються сословіями. В іноді дозволяє собі возмутительні випади, вплоть до того, що без стука вривається в мої кімнати і орет на моїх дітей за те, що
они мешают ему творить. Моя сім'я, наступна цитата, троє дітей, одному 14 років, другому 6, третьому 1 рік, та 4 дорослих, я, дружина, мати, робітниця, проживаємо в двох кімнатах. Все, що я зробив як письменник, це все доводилося писати в бібліотеках у знайомих товаришів. Наступна цитата. Совсем не имея квартиры в Киеве, я с 36-го года скитался по подвальным углам города, работал, примостившись где-нибудь в саду на лавочке, часто в дождь и снег. Наступна цитата. Часто доводиться працювати в темній кладовці, сидячи за табуреткою на стільчику. І остання цитата. Яка творча праця в цих житлових умовах? Влітку я працюю в скверах, на кручах Дніпра. Взимку мене рятує Ірпінь. Власне, дуже важлива сторінка історії письменницької спільноти – це Ірпінський будинок творчості. Якщо Роліт можна назвати письменницьким монастирем, то Ірпінський будинок творчості – письменницькою вольницею. Але це тема для іншої лекції. Я розповіла вам про, так би мовити, проблемні сторінки повсякдення Роліту 30-50-х років. Щоб певною мірою не повторювати ностальгійно-мрійливий настрій мемуарної літератури і моїх дитячих спогадів. А от за допомогою цієї книжки, Клавки, ви зможете збагатитися і наповнитися повільця зворушливими, милими, але при цьому правдивими історіями Ролітівського монастиря.